Обережно! Російські хакери крадуть ваші дікпіки. Ну, звісно, каже. Совєтського Союзу нет, нет. Партнер цього випуску – мережа магазинів побутової техніки та електроніки «Комфі». Деталі наприкінці відео. В російських хакерів три основні цілі атак, які вони здійснюють на Україну. Перше – це знищення інформаційної інфраструктури як такої. Друга мета – це інформаційно-психологічні операції. І третє – це, власне, шпигунство. Росіяни вкотре змінили пріоритети своїх кібератак. І тепер в пріоритеті – ви! Головна мета російських хакерів – знищити нашу інформаційну інфраструктуру. Тобто зруйнувати взаємодію між державними органами, бізнес-структурами та посіяти хаос в управлінні. І тепер вони сфокусувались на крадіжці ваших особистих даних. Про це ми поговорили з речником Держспецзв'язку Володимиром Кондрашовим, який розповів про війну у кіберпросторі і що росіяни хочуть особисто від вас. Вони займаються збором будь-якої інформації. По-перше, це персональні дані українців, в тому числі, наприклад, військовослужбовців. Улюблений інструмент російських хакерів для збору ваших даних – фішинг. Він працює дуже просто. Наприклад, ви хочете щось купити в інтернеті, та для оплати продавець дає вам посилання на фейковий сайт «Привіт24», де ви маєте ввести свої банківські дані. В результаті зловмисник отримує доступ до вашого банківського аккаунту. Ви втрачаєте все та відчуваєте себе немов Спартак Субота. Сам фішинг за своєю суттю спрямований на те, щоб використати дані, використовуючи неуважність користувача. Нещодавно росіяни організували масштабну фішингову кампанію проти користувачів Укрнет – найбільшого українського поштового сервісу. Русня хотіла отримати доступ до поштових скриньок користувачів і доклала до цього стільки зусиль, неначе це був штурм вугледару. Для цього зловмисники зареєстрували близько 118 доменів, які нагадують собою домени компанії Укрнет, і розсилали специфічні листи, де була включена погроза, що ваш акаунт скомпрометовано, і якщо ви негайно не перейдете на ту чи іншу сторінку і не зміните свої дані, ви ризикуєте позбавитись доступу до свого аккаунту. Якщо ви отримали лист заголовком «Терміново» та закликом негайно перейти за посиланням, інакше все пропаде, швидше-швидше, переходь, натискай, вводь пароль, то це типові ознаки фішингу. Це робиться, щоб людина розгубилася та не звернула увагу на якісь підозрілі деталі. Наприклад, одну неправильну літеру в адресі сайту. У випадку з атакою на користувачів Укрнет кібероперація росіян провалилась. Але російські хакери для отримання доступу до ваших девайсів або аккаунтів використовують не лише фішинг. Ми фіксували вже декілька спроб росіян поширювати шкідливе програмне забезпечення через торренти, і це мова не тільки там про відомі там російські типу рутрекери і так далі, а навіть через український на зразок тої ж самої толоки. Завантажила кіно з торрентів. Додивишся разом з ГРУшником. Росіяни також проводять і так звані тихі операції. Вони можуть отримати доступ до ваших акаунтів і днями або навіть місяцями читати ваші повідомлення. Вивчається повністю профіль особистості. Якимсь певним чином, наприклад, може це бути навіть якась картинка, яка прийшла на пошту, ви її відкриваєте, ви отримуєте там якесь шкідливе програмне забезпечення. І відповідно такі атаки здійснюються з метою шпигунства, з метою збору даних, можливо навіть шантажу. І за вашим акаунтом ганяються всі російські спецслужби, бо кожна з них має своїх власних хакерів. За нашими спостереженнями, близько 80% російських хакерських угруповань, які атакують Україну, це так звані хакери в погонах. Тобто це безпосередньо люди, які є або представниками тієї чи іншої спецслужби, або знаходяться під її безпосереднім впливом. Наприклад, у служби зовнішньої розвідки це одне з найвідоміших угрупувань – Nobelium. Вони націлені на дипломатів України та країн НАТО. Також є Sandworm – це хакери з ГРУ. Їхня назва відсилає до Дюни. Вони, зокрема, помічені у атаках на українську інфраструктуру. Ще з 2015 року Sandworm цілеспрямовано атакували енергетичну систему України, що призвело до відключень світла в деяких регіонах країни. Тоді відключення не були такими серйозними, як після ракетних ударів минулого року. Але це були перші помітні наслідки війни у кіберпросторі. А ще й угрупування «Гамередон», яке підпорядковується ФСБ та спеціалізується на атаках проти держорганів. Ну, скачав я на торренті фільм або неліцензійний Windows. Ну, отримав Сергій Нарішкін доступ до мого девайсу. І що? Мене нема чим шантажувати. Варто вже позбуватися цього комплексу меншовартості, коли та навіщо мене ламати? Ну, що вони там дізнаються з мого аккаунту, там нічого немає. Не варто
варто думати, що від зламу вашого окремого акаунту нічого не станеться. Так само думав і батько Путіна. Ну, понюхав клей перед сексом. Що, новий тиран народиться? Потрібно розуміти, що взламаний ваш акаунт – це доступ в систему вашої організації. Це використання вашого акаунту для того, щоб поширити, знову ж таки, шкідливе програмне забезпечення. Ви можете стати ланцюжком в розповсюдженні вірусу. Навіть якщо ваші дані не цікаві російському хакеру, шкідливе програмне забезпечення може потрапити до вашого знайомого військового. Тобто від вас залежить не лише доля ваших особистих даних, а й захищеність оточуючих. Тому що кібербезпека – це колективна відповідальність. Але є і хороша новина. Ми, нарешті, перші в світі. Україна, за нашими спостереженнями, сьогодні на першому місці в світі за кількістю атак. За підрахунками підрозділу Державного центру кіберзахисту CERT.ua, з більш ніж 2000 кібератак на Україну, тільки близько 300 були спрямовані на сектор безпеки та оборони. Всі інші випали на долю звичайних українців. І головна проблема в тому, що жодна з держав фізично не може на 100% захистити користувачів. Бо ваші особисті дані зберігають не тільки державні реєстри, а й приватні компанії. Соцмережі, сервіси доставки їжі, служби таксі, онлайн-магазини теж можуть стати жертвою атак російських хакерів. І, на жаль, держава не може махнути кібербезпечною паличкою і одним рухом виправити всі вразливості в усьому українському інтернеті. Потрібна співпраця держави, потрібна співпраця бізнесу. Проте в Україні, якщо ми говоримо саме про певний якийсь контроль, то контроль є саме за державними інформаційними ресурсами, як такими. Приватні ресурси ми можемо тільки рекомендувати, як їм захищатися, якщо інформація, яка обробляється цими приватними ресурсами, не підпадає під категорію інформації, яка повинна охоронятися законом. Тому ваше завдання – побудувати свої особисте кіберукриття. Вам лише треба встановити складний та унікальний пароль для кожного сайту, встановити двофакторну аутентифікацію та антивірус, не російський, звісно. І тоді російський ГРУшник завантажить собі за щоку терабайтний кіберпрутень. Що робити, якщо у ваших гаджетах завелася шкідлива русня? Треба їх почистити і продезінфікувати. А якщо навіть це не допомогло, доведеться купити нові. Купуйте їх на Comfy. Там є спеціальна категорія «Кращ». Кожен «Кращ» – це не тільки топ за свої гроші, а ще й донат. 10 гривень з кожного краща Comfy передають у фонд «Повернись живим». Лише завдяки покупкам кращів вже вдалося зібрати близько 3,5 мільйонів гривень. Купуйте у Comfy і допомагайте нашим воїнам, адже тільки вони зможуть позбутися шкідливої русні раз і назавжди.